як захиститися від дезінформації та не допомагати ворогу. Проєкт «Довідка.Інфо» від Центру стратегічних комунікацій. Поширюйте інформацію лише з перевірених та офіційних джерел. Не вірте новинам про капітуляцію України. Це ворожий прийом. Перевіряйте патріотичні на вигляд, але сумнівні за змістом повідомлення. Не поширюйте інформацію про пересування українського війська. Це може нашкодити. Якщо у вас зникне інтернет або доступ до акаунтів держорганів, дивіться чи слухайте Суспільне. Не вірте, що ЗСУ обстрілюють мирне населення. Це ворожа брехня. Пам'ятайте, інформація про бойові дії із неперевірених джерел може бути неправдивою. Такими даними ділитися не слід. Поділіться цими порадами. Це може врятувати. Довідка.Інфо.